Верховна Рада України ухвалила проект бюджету на 2023 рік. Народні депутати України від фракції «Рідне Закарпаття» повідомляють про результати засідання. Пріоритет номер один – безпека і оборона. Сюди спрямували 18% ВВП. 1 трильйон гривень. Фінансуємо армію за рахунок власних коштів. Інші ключові видатки – це медицина, пенсії та освіта. Перекрити безпрецедентний в історії України дефіцит можемо тільки завдяки допомозі наших партнерів з боку ЄС, США та Міжнародного валютного фонду. Україна веде активну роботу в цьому напрямку і вже має принципові домовленості щодо підтримки економіки. Сьогодні через війну понад 12 мільйонів українців втратили своє майно та домівки. Це найбільша гуманітарна трагедія після Другої світової війни. Під час підготовки документу до другого читання було скориговано основні прогнозні макропоказники. Так, при Пущення щодо обмінного курсу гривні до долара США на кінець 2023 року склало понад 45 гривень за 1 долар. Закладене урядом зростання ВВП становить 3,2%. Також у 2023 році у державному бюджеті передбачено 35,5 мільярдів гривень на фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Принципова домовленість про перерахування щомісяця допомоги на 1,5 мільярди доларів від США та 1,5 мільярди доларів від ЄС уже досягнута. Одним із головних завдань є потреба у зміні формату запозичень на безповоротну грантову допомогу. У цілому, наскільки це можливо, урядом збережено пріоритетність видатків. Нещодавно Володимир Зеленський закликав зібрати економічний форум для України, який діяв би на регулярній основі. І це важливий меседж було почуто. Саме тому, за оцінками голови НБУ, моніторингова програма МВФ із залученням Ради фонду може бути затверджена вже у першій половині грудня. Всі необхідні дії та процедури з боку нашої держави проходять у чіткій координації з міжнародними партнерами. Дякуємо усім, хто сьогодні поруч із нами. Віримо в ЗСУ та перемогу України. Рік буде важким, але це війна, і багато чого залежить від кожного з нас. Від нашої підтримки Збройних сил України та згуртованості і віри у спільну перемогу, підсумовують народні депутати України від фракції «Рідне Закарпаття».